От, наприклад, героїня нашого наступного сюжету з дитинства мріяла навчитись грати на барабанах. Правда ж? Оригінальне заняття для дівчини. Girls to Girls не могли не допомогти втілити його у життя. Якщо ти хочеш шаленого драйву та крутих пригод, ти молода, красива та відчайдушна, вирушай разом з нами до вільного життя без зайвих пригод. Разом тобі твої мрії здійснюються. Наша героїня Настя знаходиться у постійному творчому пошуку. Вона вже встигла спробувати себе у ролі акторки, танцівниці та працівника книгарні. Проте одну зі своїх мрій їй досі не випадало нагоди втілити у життя. Дівчата, ми знаходимось на секретній військовій базі, де наша героїня Настя буде вчитись грати на барабанах. Настюш, скажи, будь ласка, звідки така мрія? Музика, мені кажется, всіх увлекала завжди. Обычно людям нравится либо гитара, либо еще что-то, но мне кажется, барабан — это самое драйвовое, самое энергичное. Барабан — это лучше всего. А допомогти нашій героїні у здійсненні мрії взявся барабанщик гурту Нора Ласо Андрій. Наскільки важко навчитися взагалі грати на барабанах і якими необхідно володіти якостями похідними, щоб все ж таки це вдалося? Навчитися доволі легко, таким-то базовим навиком. У кожного чоловіка є своє чувство ритму, своє чувство такту. Вот. Я вижу, что у Насти, в принципе, единственное, что нужно для того, чтобы научиться классно играть на барабанах, это длинные волосы. То, когда ты играешь, ты ими мотаешь вот так вот, и это обеспечивает шоу, драйв и все. Не гаючи часу, мы відправилися знайомити Настю с классичною барабанною установкою. Вот, познакомимся. Это малый барабан. Здравствуй, вот. Малый барабан. На нем ты будешь учиться играть всякие рудименты, всякие фишечки. Угу. Вот. Второй главный барабан – большой барабан. Після цього було вирішено приступати безпосередньо до самої гри. Ми з тобою розучимо простіший счет 4 четвертих. Вот, ми будемо з тобою считати. Раз, два, три, чотири. Ну, давай посмотрим, як виходить. Раз, два, три. А можеш громче? Раз, два, три, чотири. Отлично. Дуже важливо у цьому процесі правильно тримати палички та не втрачати темп. Після тривалих спроб та помилок Настя вже почувалася за ударною установкою цілком впевнено та самостійно відбивала чіткий ритм. Ну і, звичайно, махала головою, як справжня барабанщиця. Наша Настюша показала сьогодні справжній драйв. Настя, розкажи, наскільки тобі важко було поєднувати таку кількість звуків різних? Очень тяжело, потому что надо все координировать. Ну, то есть, если руками еще нормально все, то ноги подключать – это очень тяжело. А еще, если голова мотается, то совсем можно запутаться. Она супер-мега способная. Я вспоминал себя, когда я учился. Вот. Настюш, я хочу тебе сказать, что ты намного более способная даже, чем я. Ну, це дуже круто. Дівчата, не бійтесь, пишіть нам. Тож, можливо, наступною героїнею нашої програми станете саме ви.